Кінець року – це пора підбиття різноманітних підсумків. Спорт – не винятку. Вже п'ятий рік поспіль відбулося підбиття підсумків досягнень в Миколаєві. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Передноворічні урочистості зі спортивним нахилом відбулись в одному з нічних клубів міста. Організатори нагороджували кращих спортсменів, тренерів та меценатів. Здорова молодіж, спорт – це майбутнє всієї нашої нації, взагалі майбутнє горожан, майбутнє всього. Якщо дітей віддавати, привлекати спорту з дитинства, у нас буде в результаті здорова нація, яка буде довго жити, бути красивими і народжувати таких же красивих і здорових дітей. Тому без цього нікуди. Популяризація спорту зараз номер один, і що треба стати на першому місці во всіх сферах діяльності. На захід завітали і представники місцевої влади. В'ячеслав Карцев висловив бажання, аби на миколаївському медіапросторі говорили більше про спорт в цілому та досягнення миколаївських спортсменів, зокрема. Щоб ці всі добрі, хороші справи спортивні, щоб освічалися не тільки обласним телевіденням там, або МАРТом, а освічалися, починаючи від новинних сайтів і закінчуючи нашими міськими і обласними газетами. Побільше хороших і добрих. Почесною грамотою нагороджено і директора Миколаївської філії Національної телекомпанії України Ярослава Індикова за спортивні програми, які виходять на телеканалі «Миколаїв». До речі, Ярослав Індиков розповів, що з нового року планується випуск ще кількох нових проєктів, пов'язаних із спортом. Мне кажется, что это очень хорошо с точки зрения мотивации, потому что человек, который, как бы, знаете, каждый день там, с нового года или с понедельника начинает для себя новую жизнь и никогда не может ее начать, может посмотреть то, что делают вот обычные николаевцы, не спортсмены, не профессионалы, а просто те, кто решил, что нужно вести здоровый образ жизни, что это окупается. И присоединить. Вот люди посмотрят такую программу, как они сейчас смотрят наши сюжеты в новом дне, и просто захотят последовать этому. Крім церемонії нагородження, була ще і розважальна програма, де талановита спортивна миколаївська молодь продемонструвала свої здібності. Артур Зайонц, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.